останніші новини з Бразилії. Там на фінішну пряму вийшов груповий етап чемпіонату світу. Напередодні визначилися учасники плей-офу з перших двох груп. Бразилія впевнено виконала перше завдання на мундіалі, виграла свою групу. У завершальному поєдинку квартету «Ей» господарі влаштували карнавал, розгромивши Камерун. Неймар зробив свій другий дубль на цьому чемпіонаті, а завершив побиття колишній гравець Шахтаря Фернандіньо. А ось команда нинішнього капітана гірників Даріо Сирни, Хорватія, боротьбу за путівку до 16-ки найкращих програла Мексиці. Причому гол престижу балканці забили вже за рахунку 0-3. Отже, Мексика набрала стільки ж очок, скільки і Бразилія. Однак різниця м'ячів, котра на мундіалі є другим показником після очків, краща у господарів. Втім, оптимізм фанів Мексики вже попрощався зі здоровим глуздом. Тепер Мексика може виграти в кого завгодно. Ми зіграли не гірше за Бразилію. Перемогли Хорватію і Камерун. Ми нікого не боїмося. У групі «Бі» інтрига була лише в тому, хто стане першим – Нідерланди або Чилі. Європейців влаштовувала і нічия, але наприкінці зустрічі голландці все ж не стрималися і забили двічі. Нарешті прорвало збірну Іспанії, втім розгром австралійців став лише ложкою меду в діжці дьогтю. І піренейці офіційно склали повноваження чинного чемпіона світу. Таким чином, Нідерланди виграють групу «Бі», Чилі виходить в 1/8 з другого місця, Іспанія та Австралія пакують валізи. Отже, перші пари 1/8 фіналу склали Бразилія, Чилі та Нідерланди, Мексика.